Заїхали до хлопців, ну, як завжди, на позиції. І що ми тут бачимо? Наші батончики. Круто, круто. Правда, тільки коробочка залишилася, але це говорить про те, що вони тут були. Такий відгук бійці з передової залишили про енергетичні батончики, які для них зробили волонтерки з Рівного. Дякую, що ви піклуєтеся, про нас дбаєте. Їх дуже зручно брати на виходи. Вони гарно запечатані, не пачкаються, не розпиваються. І що саме цікаве, що класний продукт в них є, який допомагає, дає сил. Готують солодощі парафіянки однієї з місцевих християнських церков. Зараз вони взимку там знаходяться, це дуже холодно. І якщо якийсь маленький батончик або грілка, вона зможе хоча б трошки зігріти, допомогти їм насититись, то це слава Богу, і я вірю, що наша справа, вона є класна. Ми передаємо в найгарячіші точки фронту хлопцям більше, якби ми розраховуємо на штурмові бригади, де вони не в змозі готувати якусь їжу, і цим батончиком вони можуть підкріпитися. Також розвідка, ну і деяким снайперам. Виникла ідея готувати батончики для бійців у Катерини Хоми та її сестри рік тому. Влітку цього року до неї приєдналися й інші охочі виготовляти солодощі. Станом на сьогодні вони відправили на фронт 15 тисяч таких перекусів, зазначає волонтерка. Там близько 5 сухофруктів – це журавлина, родзинки, курага, фініки і вівсянка, льон кунжут і різного виду горіхи, і також зерніта. Батончики дуже енергетичні, бо в ньому на ще використовується мед, він як консервант більш рахується, але він також підсолоджує ці всі інгредієнти. За освітою Катерина Хома – нутриціологиня, фахівчиня з правильного і збалансованого харчування. Розповідає, енергетична цінність в одному батончику – 300 кілокалорій. Уявляю собі, яку ціну платять наші захисники, то це, мабуть, найменше, що я можу робити – це робити це і молитися за них. Ми робимо воїнам батончики, щоб вони їли і ставали сильними. Надія Кривко, Суспільне новини, Рівне.